Вибиті двері, метання яєць та потрощена техніка – це наслідки прес-конференції щодо фальсифікацій в одному із округів на Донеччині. Що спровокувало конфлікт, бачила Юлія Жешко. Про виборчі фальсифікації на одній із дільниць Донецької області говорили сьогодні в інформагентстві «Укрінформ». На порядку денному ситуація у найпроблемнішому 50-му окрузі. Уже другий тиждень представники 5 різних партій вимагають перерахунку голосів. Кажуть, є докази підроблення результатів. На виході ми маємо 5 кандидатів в народні депутати і мають бюлетені з мокрими печатями, в яких цифри різняться з цифрами членов ОВК. У нас, например, двоечки, а у них троечки. Я образно говорю, да, не цепляйтесь к словам. То есть цифры разные. Мы подходим к ним и говорим: ребята, мы от разных партий, у нас разные взгляды на жизнь. Мы там, ну, мы разные люди, но цифры никуда не спрячешь. Вот мы просим, пересчитайте голоса, нам не нужны перевыборы, нам не нужно пересчитать на всех дельницах голоса. У нас есть спорные там 4, да, 4 участка. Кандидати запевнили, кожен голос може кардинально змінити ситуацію, адже різниця в результатах не більше, ніж 200 голосів. Та, звичайно, конференція перетворилась на виставу. До офісу інформагентства вдерлись невідомі. Ми повинні це зберегти. В учасників брифінгу полетіли яйця. Та й на цьому не зупинились. Почали обливатись водою. Після цього радикали швидко знайшли спільну мову з представником кандидата від партії ЄС, який був модератором конференції. Вони люб'язно обмінялись гаслами. Але і після цього радикали не вгамувались. До самовисуванця Аксьонова виникла купа запитань. Вони стосувалися і громадянства РФ, і референдуму, який той нібито проводив. Навіщо ви проводили референдум? А ви знаєте, скільки там жителів? Ребята, ну є якісь доказательства? Ну їх же нет. От ви слышите, референдум, референдум, паспорт, паспорт. Ну нет, ні паспорта, ні референдума, ну не було їх. Потім прибула поліція. Коментарів традиційно не давали, а от перед молодиками виявились безпорадними. Хвилинку, шановний. Я маю право вийти сюди. Задержуєш? Ти мене задержуєш? Закрой рот, ти мене задержуєш чи ні? Зрештою, під час сутички ніхто не був травмований. Але в агентстві «Укрінформ» вимагають пояснень і компенсації за зіпсоване майно, вибиті двері та потрощену техніку. А от чи будуть розслідувати цей інцидент – питання відкрите. Юлія Жешко та Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер».